Так само, в принципі, і Міністерство інформаційної політики можна розглядати як адміністративний важель для створення медіапродукту. І якщо вони будуть державні, вони будуть сприйняті знову ж таки в штаті. В Україні знову обговорюють питання створення центру протидії дезінформації. Таку інформацію, таку новину озвучив декілька разів голова офісу президента України Андрій Єрмак. І зараз продовжуються дискусії стосовно того, чи потрібен він і в в якій він буде формі. До мене звертаються різні медіа, журналісти для того, щоб я розповів свою позицію. І в зв'язку з тим, що ми з Артемом Біденко, який був державним секретарем Міністерства інформаційної політики, ще з 2018 року в тому числі піднімали питання про створення. Такої інституції, я вирішив зібрати все докупи, різні тези, тому що в різних медіа дуже важко коротко пояснити. І тому це фактично продовження дискусії про методи рефлексивного управління, які дискусії, яку ми ведемо на «Ідеаліст Медіа». і ви можете подивитися ці відео на youtube каналі Ідеаліст Медіа. А сьогодні я б хотів зупинитися на декількох тезах, які стосуються питання саме Протидії дезінформації і створення такого центру в Україні, який був анонсований. За останні декілька років я бачив практично усі інституції такого роду, які були створені в світі. Першою було Міністерство інформаційної політики тобто, це конкретний державний орган за державні гроші за гроші платників податків, який був створений для саме протидії російській пропаганді. Тому що здебільшого в світі, в Європі і в Сполучених Штатах, коли говорять про протидію дезінформації, то не говорять, що це російська дезінформація. Західні країни уникають говорити, що вони протидіють безпосередньо Кремлю для того, щоб залишатися в певних політичних рамках, які для них комфортні. А в Україні ж ми постійно говоримо про протидію саме кремлівській дезінформації, тому що це саме для нас дуже актуально. Що стосується світу, то Одним з модних трендів і наративів, які розпосюджуються в цій сфері в Європі, наприклад, є протидія китайській дезінформації. Наприклад, яку я ну, щодо мене, наприклад, я не бачив її признаків її прикладів або ознак в українських медіа, або навіть і в світових. А, слідом за Міністерством інформаційної політики було створено ще декілька урядових інституцій або квазіурядових, до яких можна віднести, наприклад, європейську європейський центр, який називався Істратком e Force. Він був створений за гроші європейських платників податків, відповідно, рішенням, яке було затверджено європейським парламентом. Останній бюджет, про який я чув, який був затверджений європейським парламентом для цього європейського центру, був на рівні 5 мільйонів євро на рік. А, планувалося, що частково вони витратять ці гроші на створення а, такого собі моніторингового інструменту, який буде сповіщати європейські країни про а, якісь дезінформаційні наративи або дезінформаційні повідомлення, які загрожують інформаційній безпеці саме членів Євросоюзу. А ще одною організацією є Ризький Стратком «Center of Excellence». Це центр, який фінансується державами-членами НАТО. Вони відряджають туди своїх спеціалістів, офіцери власне, армій і різних підрозділів країн-членів НАТО. На підставі ротації приїжджають в цей центр, проводять дослідження, проводять конференції, якісь обговорення і так далі. А в Хельсінкі є такий самий центр досліджень, який присвячений в даному разі гібридним загрозам. До складу цього центру входять держави-члени Євросоюзу і держави-члени НАТО. І е, я так розумію, що останнім з е, таких найвідоміших інституцій був створений Global Engagement Center, який був створений е, за рахунок бюджету американського пентагону. Це частина державного департаменту США, і е, е, Рекс Стілінгсон, коли він був на посаді державного секретаря Сполучених Штатів, він своїм рішенням підписав. Документ, яким надається бюджет, власне, цьому Global Engagement центру, на рівні 60 мільйонів доларів, здається, це була програма на два або три роки. Усі ці центри, в принципі, застосовують однаковий функціонал заходів. Здебільшого це дослідження, здебільшого, це розробка політик. І є ще одна функція, яка, на мій погляд, об'єднує усі ці інституції. На превеликий жаль, усі такі центри або усі такі організації вони стикаються з тим, що потрібно ставати медіаорганізаціями. організаціями. Так само, як до цього приходять і громадські організації, наприклад, як громадський «Стопфейк». Тобто, Стопфейк є організація, створена активістами ще у 2014 році. І по суті, стопфейк є таким мікромедіа, тобто це організація, яка спростовує дезінформацію саме завдяки публікації і розповсюдженню цих цих розвінчувальних матеріалів. Спочатку вони вели сайт, потім вони зробили відеопродукт, який досі, здається, відбувається. А потім вони були долучені до створення декількох документальних фільмів. Тобто, по суті, це є ще одне медіа. Так само, в принципі, і Міністерство інформаційної політики можна розглядати як адміністративний важит для створення медіапродукту, який протягом двох років існування міністерства, власне, і створювався за рахунок державних грошей. Якщо ми подивимось і на решту центрів, створених в світі, і на американські, наприклад, і на європейські, то вони до певної міри також. Можна їх назвати медіа організаціями, тому що у E-Stratcom Task Force є вебсайт, є розсилка, імейл, розсилка новин, і вони в тому числі виступають на конференції для того, щоб розповсюджувати інформацію, яку вони створюють. І так само у інших центрів є певні засоби для того, щоб розповсюджувати інформацію про те, що вони роблять. І ще раз підкреслюю, це поведінка медіаорганізацій, а не поведінка державних органів. Відповідно, аналіз діяльності таких квазі медіаорганізацій показує той факт, що абсолютно немає сенсу витрачати на них гроші, тому що проти пропагандистської машини російської, яка витрачає а, близько 300 мільярдів на рік. 300 мільярдів доларів у свою власне, свою медійну машину немає сенсу, тому що бюджети і ресурси, які кидаються один в одного, не співставні. Іншими словами, маленькі організації з протидії дезінформації, які є медіа, вони нічого, нічого не можуть діяти проти, наприклад, телеканалів RT. І саме в цьому контексті можна сказати, що в Європі вже давно... Думають і думали, і поки що ні до чого не прийшли стосовно створення великого телеканалу, російськомовного телеканалу саме для російськомовних громадян, які проживають на території країн Європейського Союзу та країн східного партнерства, таких як, наприклад, Балтія, Білорусь, Україна, Молдова і так далі. Фактично ми говоримо про протидію. Дезінформації за допомогою медіапродукту, тобто медіа борються з медіа. І це штовхає до рішення, що треба створювати власне контент, який, за своєю суттю, буде більш дешевим, але буде давати більше результату, тобто більше власне розповсюдження за менші гроші. Ну, до прикладу, можна сказати, що е, Ілон Маск, який створює ракети і запускає автомобілі в космос, він витрачає набагато менше е, коштів на піар свій, свій і піар своєї діяльності, ніж результат, який він отримує з медіа. Тобто він робить такі унікальні речі, які власне захоплюють абсолютно увесь світ, і всі медіа вважають за потрібне поділитися цією інформацією. Тобто він фактично робить. Дуже хороший піар за дуже невеликі порівняно невеликі кошти інвестовані саме в розповсюдження інформації. І ми також про це дуже довго говоримо, дуже довго працювали над цим, в тому числі з позиції Міністерства інформаційної політики. А в Україні можна цю дискусію називати дискусією про створення розповсюдження мемів або дискусію про стратегічний наратив або стратегічний контент. До речі, саме таке словосполучення було запропоноване Георгієм Почепцовим, який входив до експертної ради Міністерства інформаційної політики. І, власне, сутністю такої пропозиції було те, що про українська орієнтація інформаційного простору може бути досягнута виключно завдяки такої, такій проактивній роботі, яка буде створювати не просто новини про українського характеру, вона буде створювати щось на кшталт національної ідеї, або я б сказав, різних ідей, бо для кожної аудиторії. В тому числі в Україні. У нас дуже багато аудиторій всередині України, які між собою не можуть домовитися по різним питанням. Але це ідеї, які будуть захоплювати і будуть носити проукраїнський характер. Група однодумців, яка над цим працює, вона існує, вона працює вже не перший рік. Ми збиралися, ми обговорювали, яким чином цей стратегічний наратив або стратегічний контент. Можна створювати і можна його розповсюджувати. Я знаю, що були розмови з паном Бородянським, який був міністром культури, молоді і спорту. Були також розмови з Олександром Ткаченко, який зараз обіймає міністерську посаду, але в принципі далі розмов не пішло, тому що досить важко це доносити власне такий складний комплекс інструментів. І більше того, я завжди стояв на позиції, що на превеликий жаль держава і державні інституції не спроможні виробляти такого роду інструментарій. Чому тому, що як тільки е, така установа, як міністерство або Центр протидії дезінформації, який в тому числі фінансований державними коштами і бюджетними коштами, коли вони виходять на сцену і кажуть, що ми зараз вам будемо розповідати, які наративи про українського характеру треба поширювати, то це одразу ж на себе приймає той спротив недовіри до усього державного, і одразу ж з'являється такий флер пропаганди саме державного характеру. Саме тому, коли ми працювали над цим з позиції міністерства. Я намагався запропонувати інструменти, які винесуть цю діяльність за межі державних інституцій, тобто створити експертні платформи громадського характеру з громадських організацій, з незалежних волонтерів і експертів, які будуть працювати під власне парасолькою державного бюджету, але будуть продукувати власне незалежні якісь рішення. Тому що ще раз повторюю: якщо рішення про створення Стратегічного наративу або ідей, мемів, які матимуть мету обійняти якомога більший інформаційний простір для того, щоб доносити проукраїнські ідеї і тим самим боротися з дезінформацією, то такі інструменти, якщо вони будуть державні, вони будуть сприйняті знову ж таки в штики спільнотою, до них будуть ставитися скептично. І, врешті-решт, їх спіткає та ж доля, яка спіткала Міністерство інформаційної політики, яке ну, весь час свого існування критикувалося як Міністерство пропаганди, яким так і не стало. Але саме такий флер недовіри не зможе, не надасть можливості для розповсюдження такого контенту. Ну, і Ще один аспект я б хотів е, обговорити, який, на мій погляд, може дати нам е, спроможність використовувати саме бюджетний, саме державний інструментарій для створення е, протидії дезінформації. Мені здається, що таким інструментом можуть бути саме технології, тобто технологічний підхід до протидії дезінформації. Е, я б назвав це, я б порівняв цей інструментарій протидії з програмними інструментами, які надають можливість не дивитися усю рекламу, яка на нас лється з сайтів, з Ютубу і так далі, тому воді з різних джерел онлайн-інформації. Мова йде про такі програми, як, наприклад, Adblock, тобто ті, які блокують певну, певний контент. не Зовсім блокують. Вони просто показують, що це є реклама, і ви можете її або включити, або відключити. Якщо ви постійно працюєте в інтернеті як я, то ви, скоріше за все, знаєте про ці програми, їх можна встановити на браузер, і на браузері вони будуть для вас виконувати роботу ідентифікації реклами, яка вам пропонується, і не пускати цю рекламу у ваш інформаційний простір. Навіть для запобігання власне цього інструменту дуже багато сайтів, коли ви на них заходите, щоб почитати новини або якісь публікації, вони вам сигналізують, що в вас включений цей запобіжник і просять його відключити, тому що за рахунок реклами вони виживають, вони отримують певні кошти саме рекламного бюджету. Так, от і я і Артем Біденко, який був на посаді державного секретаря Міністерства інформаційної політики, а потім Міністерства культури, ми в тому числі дуже багато обговорювали такі інструментарії. Ми зверталися до різних компаній, які розробляють технологічні продукти, в тому числі для державного сектору. І ми обговорювали питання, що протидію дезінформації. Можна здійснювати технологічним а, шляхом. Те ж саме, ми, наприклад, обговорювали з різними моніторинговими компаніями, такими як, наприклад, компанія Semantic Force, яка а, тривалий час бореться з дезінформацією, шляхом саме її детекції, і шляхом а, віднайдення інструментів, яким чином можна. А, Якомога раніше ідентифікувати, що е, поширюється певна дезінформаційна атака, або здійснюється дезінформаційний вплив через е, онлайн-джерела, е, за моїми підрахунками, і за словами експертів е, цієї галузі, е, середня вартість стартапу або такої венчурного. Підприємства, яке може здійснити власне такий технологічний продукт, є на рівні 19-24 мільйонів доларів. І за, на мою думку, якби це було цікаво для ну, світу, це було цікаво для великих таких холдингів, як наприклад, компанія Facebook, як американські великі компанії, це б вже було давно зроблено. Очевидно, що технологічний підхід не дуже докомунікований власне до людей, які приймають рішення. І зараз я думаю, що коли ми говоримо про можливості створення такого центру протидії дезінформації в Україні, ми можемо до нього повернутися. Що це може бути за інструментарій? Це штучний інтелект, який як я навів приклад з рекламною інформацією або додатками до браузерів Adblock, він буде сигналізувати читачам, він буде сигналізувати юзерам інтернету і користувачам різних соціальних мереж про те, що в даній інформації може міститися, інформація, може міститися відомості, які вже були визнані дезінформацією. Для цього в нас є десятки організацій по всьому світі, які розвінчують дезінформацію. Тобто за весь час е, боротьби з дезінформацією у світі напрацьований величезний контент, величезна кількість е, спростувань. Просто ці спростування, вибачте, за тавтологію, не докомуніковані до кінцевого споживача. Фейки і легенди, і всілякі е, інформаційні атаки здобувають. Набагато більший відгук у користувачів і у читачів, ніж розвінчування цих легенд, міфів і фейків. І саме тому технологічним чином ці е, спростування можна донести до е, споживача. Тим самим займається зараз і Фейсбук. Я думаю, що дуже багато користувачів Фейсбуку вони бачили у своїх стрічках певні пости, які були. Підсвічені певним чином, і Фейсбук сам сигналізує, що в, ці, в цій інформації може міститися фейк. В цій інформації може міститися неправда. Останнім таким кейсом була оця плеяда твітів, яку зробив Дональд Трамп, кажучи про те, що саме він. Виграв президентські вибори в США. І тоді Твіттер як платформа, здійснював такий політичний хід, він помічав його твіти як такі, що не варті довіри. Тобто він їх закривав і кожен бажаючий міг все ж таки відкрити їх і прочитати. Тобто вони не були видалені, на них був просто поставлений такий прапорець. І, власне, технологічними чинниками цього досягти досить просто. Чим це є, чому це є перевага? По-перше, тому що. Штучний інтелект дуже важко обманути. А якщо він має певну наглядову раду з числа громадських організацій, факт-чекерів, які працюють по всьому світу, то він буде достатньо дієвим, тому що будуть незалежні власне, очі, які будуть за ним слідкувати. Інструменти машин льоні можуть вдосконалюватися, тобто, це не буде таке, що ми. Один раз вклали гроші у спростування, і більше ніхто не читає цього контенту. Така структура, вона може і сама заробляти на себе. Тобто, ви ж розумієте, що той же Adblock або той же той сам ті самі програмні інструменти вони можуть і заробляти самі на собі. Якщо ми спитаємо, ну наприклад, таких людей, як наш віце-прем'єр пан Федоров, міністр цифровізації, він дуже добре розуміється на тому, яким чином діджиталізація може сама себе окупати, економити гроші, або ще й заробляти на великих аудиторіях великих інформаціях. Інформаційних продуктах, які будуть цікаві практично всім аудиторіям. Таким чином, підсумовуючи, я б хотів би наголосити на трьох речах, які я вважаю дуже важливими в контексті оцінки майбутнього створення центру протидії дезінформації. По-перше, у світі вже є досвід створення таких організацій. Він на даний момент негативний. З моєї точки зору немає сенсу повторювати їхній шлях і створювати певну групу людей, яка буде працювати саме над розвінчуванням фейків і спробою комунікації цих розвінчень для великих аудиторій, тобто фактично створення мікромедіа, яке не спроможне боротися з російським артія або спутніми. По-друге, є інший підхід. Не протидія фейкам, а створення настільки здорового інформаційного простору в Україні для того, щоб він був невразливий для фейків, невразливий для дезінформації. Це те, що ми намагалися створити на базі Міністерства інформаційної політики, те, що було закладено у доктрину інформаційної безпеки, проект якої також розроблявся експертами Мінінформу, а це ідея про те, що потрібно. Наситити інформаційний простір стратегічними комунікаціями і наративами, які будуть робити український інформаційний простір невразливим для інформаційних атак ззовні. для того, щоб, можливо, політичні фейки продовжували існувати, бо це ніколи вже не закінчиться. Але антиукраїнська системна змістовна діяльність за допомогою взагалі. Розгойдування сенсів всередині України такі теми, як мова, такі теми, як релігія і так далі, тому подібне, для зробити так, щоб цей інформаційний простір був невразливий для таких для такої деструктивної діяльності. Іншим, наприклад, іншим прикладом можна розглянути також український спорт, який також постійно є під впливом, все ж таки прорадянських ще підходів, які. За допомогою в тому числі комунікації, за допомогою е продукування якихось сенсів, що ключовим для спорту є медалі і якісь величезні досягнення, які потім можна комунікувати, це також є сфера саме деструктивного впливу за допомогою сенсів, за допомогою концепції і так далі. Ну і останнє третє, що я хочу донести: що саме технологічний підхід для боротьби з. Контентними загрозами, він для мене вважається, по-перше, найбільш незалежним з усіх, тому що в саме технології дають можливість створити інструменти, які не будуть піддаватися постійному впливу політичному з боку держави або, інших, або опозиції, або взагалі політичних сил. Бо штучний інтелект, якщо він дійсно побудований на засадах прозорості, він буде діяти незалежно. І саме технологічні підходи можуть надати ті можливості, які е, будуть убезпечувати кожного конкретного користувача, кожного споживача інформації, якщо він цього захоче. Якщо користувач або користувачка буде встановлювати такі технологічні можливості на свій смартфон, на свій планшет або на свій ноутбук, це дасть змогу дійсно за невеликі гроші, порівняно невеликі гроші, боротися з Дійсно величезними інвестиціями, які а, Кремль а, ін, вкладає, інвестує в а, розповсюдження і, і розгойдування, розго, розповсюдження дезінформації, розгойдування інформаційного простору. Як приклад, це можна вже а, також показати, що світові платформи, такі як Фейсбук або Ютуб, вони на кожному. Каналі, який належить і фінансується за рахунок бюджетних коштів, вони дають дисклеймер, в тому числі дають дисклеймер на youtube каналі RT, російських телеканалів бюджетних, що цей канал інформації він спонсорується Російською державою, або на youtube каналах які належать Радіо Свобода. Також пишеться маленький дисклеймер, що це медіа спонсорується і живе за рахунок. Бюджету Сполучених Штатів і за рахунок власне державних інвестувань. Отже, це, це ті три теми, які я вважаю будуть абсолютно релевантними для обговорення в контексті створення або майбутньої діяльності такого центру. Ми надалі будемо вести дискусію про дезінформацію. Очевидно, що вона нікуди не дінеться. Будемо сподіватися, що такі ідеї вони знайдуть своє відображення. У а, розробників а, таких інституцій, і цей досвід не буде потрачений на марно.